Аномальна кількість снігу, що випала в Миколаєві, повністю паралізувала трамвайний рух міста. Співробітники «Миколаївелектротрансу» не встигають самотужки розчищати колії. Допомагають комунальникам близько 200 військовослужбовців, які успіхи сумісної роботи знають наші журналісти. Військові прийшли на допомогу комунальникам, і вже в перший день сумісної роботи є про що звітувати. На лінію випустили 6 трамваїв, розчищена ділянка колії від центрального ринку до вулиці Комсомольської. Тут же здійснюються пасажирські перевезення. Силами солдат десантно-штурмової бригади 36-ї бригади та бійців Нацгвардії частково очищено колії в районі дитячого містечка Казка. Найближчим часом планують поновити рейс номер 6. Сьогодні всі райони міста Миколаєва забезпечені транспортом. Остается у нас еще один проблемный район, это Аляуды. Проблема, вы знаете, с чем связана, это крутой спуск-подъем. Как только мы отработаем этот крутой спуск-подъем, естественно, возобновится движение там маршруток, там основные маршрутки нам нужны для наших военных. Сьогодні на маршрути вийшли всі мікроавтобуси, поновились пасажирські перевезення до Малої та Великої Коренихи, а також Матвіївку. Тролейбуси навіть в стихію працювали майже в звичному режимі. На даний час не ходить тільки маршрут номер 4. Єдина моя просьба к нашим водителям, які мають автомобілі, не рухатися по трамвайним лініям, тому що вся робота відбувається на смарку. Чистяться трамвайні лінії. Начинают идти машины, засыпают опять линии, опять утрамбовывают снег, трамвай в таких условиях ходить не будет, он будет просто сходить с рельс. Комунальники просять автовласників не залишати машини на трамвайних коліях і під контактними лініями для тролейбусів, адже це унеможливлює роботу електротранспорту. Ставтеся з повагою до пасажирів і водіїв комунального транспорту. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов. Телевізійні новини Миколаївщини.